із публікації в американській газеті «The Independent» стало відомо, що один з колишніх народних депутатів отримав суму в 30 мільйонів доларів, витрачену на підкуп інформаційну кампанію для дискредитації уряду Арсенія Яценюка, а потім відставки Яценюка і Кабміну. Це не новина для Народного фронту. Ми знали, що це замовна кампанія і багато разів про це заявляли. Але цього разу ми вимагаємо назвати прізвища тих, хто отримував ці кошти і хто був замовником цікування Арсенія Яценюка і його уряду. І хто і з якою метою домувався його відставки, підриваючи довіру до демократичної команди, делеговану владу після Майдану.